Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, однозначно, що цей закон треба підтримати, він несе позитивні елементи, але я, користуючись можливістю звернутися до міністра інфраструктури, хотів би зауважити на наступній проблемі. Сьогодні Закарпаття – одна з найвіддаленіших областей від міста Києва. На 815 кілометрів знаходиться місто Ужгород. І сьогодні практично цілий рік не працює Ужгородський аеропорт. До Ужгорода не можна долетіти. Через розбиті дороги, через перевал, а ви бачили, хто їхав, мав можливість їхати зимою, кататися на лижах, ями інколи по 40-50 сантиметрів глибиною, і вночі їхати небезпечно не тільки через заметілі, через хуртовини і ожеледицю, але й через численні ями на трасі Чоп-Київ. Доїхати до Києва 12-15 годин. Крім того, на сьогоднішній день не їздить до Закарпаття жоден експрес. Два чи три поїзди, які їдуть із Закарпаття на Київ, вони всі практично викупляються квитки у Львові, Тернополі, Хмельницькій. Закарпаття йдуть пусті вагони, а купити квитка в закарпатській касі немає можливості. Сьогодні закарпатець перетне кордон і добереться до Будапешта за 3 години, до Праги за 5 годин, до Братислави за 4 години, до Відня за 5 годин. До Києва це мінімум 12, а то й 15 годин. Я звертаюсь до міністра інфраструктури. Шановний пане міністр, зверніть на це увагу. На сьогоднішній день не може бути відірвана одна область від Києва і від можливості добратися до столиці. Дякую за увагу. Колеги, в нас є ще тільки один виступ.